тепер, власне, слайди, так? Так, ми бачимо так. Угу. Адреса віртуального музею vm.ukma.edu.ua. Заходьте і питайте сторіночки. Мушу нагадати, що у нас є і музей його класичного розуміння, приміщення на території кампусу, не просто приміщення, пам'ятка архітектури, унікальна будівля для Подолу і для Києва загалом. А, власне, останні роки ця конференція там і проводилася. Є експозиційні зали, є постійна виставка. Це є простір для культурних, мистецьких, наукових заходів і навчання. Сподіваємось, що скоро повернемося до цього режиму роботи. Ми будемо приймати там учнів. Але є обставини від аналогічних музеїв, від аналогічних університетських музеїв. Адже, наприклад, музей КПІ, музей університету Шевченка, вони накопичували свої колекції від моменту заснування. А це не було перерви в інституційному розвитку. А хоч Могилянка і має набагато довшу історію, в той же час її існування не було неперервним. Внаслідок ліквідації Академії радянської влади, її історична територія та історико-культурна спадщина зазнали занедбання та руйнування. І рідкісні та цінні книжкові, архівні, археологічні, історичні, мистецькі та меморіальні колекції Академії були розформовані та передані до різних закладів Києва, де зберігаються і до сьогодні. Звичайно, з початку 90-х років, коли Академія відроджувалася, звучали різні ідеї щодо власне цієї спадщини і навіть висловлювалося побажання, що треба все це повернути Академії. Ну, сьогодні ми розуміємо, що це реалізувати не вдалося, навряд чи ми зможемо, хтось буде готовий нам це віддати, всі ці культурні установи. Але є музей і є колекція, яка сформувалася, власне, за період відродження Академії. І також за останні десятиліття було підготовлено чимало наукових досліджень про Могилянську спадщину, які намагалися реконструювати або узагальнити певні її частини. І, звичайно, все це нам може допомогти зібрати цю спадщину в онлайн-форматі. Ну і, звичайно, хотіти і мріяти повернути, власне, фізично всі ці колекції нам, звичайно, теж ніхто не забороняє. Мріяти і хотіти. З розвитком цифрових технологій ідея зібрати і показати Могилянську спадщину отримала нові можливості. І на цьому зображенні, яке ви могли зустрічати в соціальних мережах на День Академії останній, на 405-річчя, ми можемо бачити позначеними основні віхи історичної історії Києво-Могилянської академії, які, власне, ми і заклали в основу структури віртуального музею, Київська братська школа, Києво-Могилянський колегіум, Києво-Могилянська академія, Київська духовна академія і, врешті, університет Києво-Могилянська академія. Що ми очікуємо в результаті реалізації цієї нашої ідеї по цифровій реконструкції та представленні в онлайн-просторі історико-культурного надбання академії протягом її 400-літньої історії? Ми, звичайно, очікуємо, що це сприятиме популяризації Києво-Могилянської академії, демонстрації її ролі протягом 17-го, початку 20-го століття як провідного наукового та освітнього європейського осередку. Створення широкого доступу до історико-культурного надбання академії, котре зберігається у фондосховищах провідних вітчизняних та зарубіжних інституціях. Сприяння розвитку академічних досліджень, присвячених історії Києво-Могилянської академії, життєпису та діяльності видатних діячів, які тут вчилися. Ну і ще раз, що ми, власне, вкладаємо в поняття історико-культурна спадщина КМА? Це історична територія та будівлі. І ця частинка, вона вже є нашою. Ми тут працюємо, ми тут знаходимося. Не одразу вся територія, яка раніше належала
братському монастирю та Києво-Могилянській академії. Перейшла сучасній на ОКМА, але врешті це є в нашому доступі, є в нашому розпорядженні. Наступна частина – це друковані видання, архівні документи, мистецькі твори, археологічні матеріали, предмети матеріальної культури. І ця частина, звичайно, власне, це та частина, яка є розпорошеною, яка не є в наших стінах, і лише цифрові технології можуть нам сьогодні допомогти зібрати всі ці артефакти, акумулювати в певну систему в одному якомусь просторі. Ось, наприклад, це ті інституції-зберігачі, про які я говорила, які можуть зберігати різні артефакти історії Києво-Могилянської академії. Це і Національний історичний музей, це і бібліотека Вернадського, і художній музей, це історичні архіви. Тобто багато інституцій, про які, в принципі, всі знаємо. Ми, звичайно, зрозуміли, що швидко охопити і залучити всі ці установи не вийде. І поділили роботу на два умовних етапи. Звичайно, вирішили почати з себе і зібрали на сайті «Віртуальний музей» всі друковані видання, архівні документи, мистецькі твори та предмети матеріальної культури з історії Києво-Могилянської академії, що, власне, у нас зберігаються. Я сподіваюся, ви змогли відкрити сайт і, можливо, вже передивились дещо. Що нам в цьому допомагало? Були певні передумови для старту. Звичайно, була ідея, був ідейний натхненник Тетяна Олександрівна Ярошенко. Була партнерська пропозиція, а власне від компанії «Інфопульс». Розробники різного програмного забезпечення і різних подібних послуг, які нам допомагали розробляти сайт. У нас вже в бібліотеці був досвід оцифрування і створення цифрових колекцій, зокрема для цифрової колекції «Delib.ukmai.ua». Нам в роботі сприяло отримання іменного гранту на ОКМА. Ну і, звичайно, ми оцінили свої власні сили і ресурси, вміння, експертизу і вирішили, що ми можемо це розпочати. Які були основні складові першого етапу? У нас була невеличка, але потужна команда представників бібліотек та музеїв, які, власне, створювали концепцію, відбирали матеріали, працювали над фотозйомкою, цифруванням того, що ще не було цифровано, створювали метадані опису предметів та розміщували їх у базі даних і врешті робили певний інформаційний пакет, писали, використовували вже напрацювання наших науковців, редагували ці тексти, перекладали. І у співпраці з компанією «Інфопульс» працювали над розробкою дизайну, структури сайту, інтеграції бази даних до порталу. Власне, на сайті використовуються дві системи управління. Все, що ви бачите, це здебільшого розміщено на платформі WordPress. І, власне, серце сайту, розділ «Колекція», він за допомогою спеціального скрипту, який написали для нас програмісти, він підтягує елементи, які розміщені у базі даних ОМЕКа, на якій розміщується, власне, і цифрова колекція наукової бібліотеки «Наукма». Що нам вдалося зробити на сьогодні? Ми представили усі історичні періоди «Наукма», КМА, Києво-Могилянської академії, про які я згадувала. Ми представили біографію видатних могилянців,
цьому нам допомогли енциклопедичні видання, видані раніше, Києво-Могилянська академія в іменах, Київська духовна академія в іменах. Перша енциклопедія вже, хоч і є у відкритому доступі, все ж це доволі такий монументальне видання, і гортати його онлайн не дуже зручно. Тому, звичайно, представити його в іншому форматі було дуже слушною ідеєю, і вона ще якби має перспективу розвитку. Ми представили описи архітектурних пам'яток, звичайно, фотографії. А зараз на сайті передбачений розділ для тематичних виставок, зараз їх три. І основний розділ – це колекція артефактів. Власне, це ті видання, архівні документи, мистецькі твори, тощо, всі типи, які лише можна уявити в музеї, ми хочемо там представити. І почали це робити. Ну і, власне, другий етап – це вже пошук та представлення на порталі друкованих видань, архівних документів, мистецьких творів та предметів матеріальної культури з історії Києво-Могилянської академії, що зберігаються в різних інституціях України та світу. Цей етап ще на етапі, власне, реалізації. І тут я мала сказати слово Таїсі Михайлівні, яка хотіла розказати більше про одну з віртуальних наших виставок – Могилянські автографи. Знову ж таки, я сподіваюся, що ви власноруч її оціните безпосередньо на сайті, поглянете її там вже. Я єдине, що мушу сказати, що було виявлено та ідентифіковано в процесі створення цієї виставки. Тобто помилка. В процесі створення виставки. Адже, звичайно, ми для цього нам потрібно було, ну, була ідея виставки, і для її реалізації, звичайно, нам потрібні були бібліотечні фонди, і їх відбулося їх дослідження, і було виявлено 37 прижиттєвих видань викладачів і випускників Києво-Могилянської академії та Київської духовної академії. Тобто це те, що бібліотеці і академії вдалося зібрати за період відродження. Це не щось, що до нас дійшло від давніх часів. Це опинилось тут в результаті придбання цих видань або дарунків. І також 19 автографів викладачів і випускників Київської духовної академії, з яких 18 дарчі написи і один власницький напис. Чому це важливо? Автографи діячів Київської духовної академії мають велике значення для дослідження наукової біографії окремих представників академічної корпорації, їхніх взаємостосунків зі своїми колегами та повсякденної культури київських інтелектуалів кінця 19-го, початку 20-го століття. Дякую за увагу. Сподіваюся, адресу віртуального музею ви запам'ятали. Також у музеї є сторіночка на сайті Наукма, є коротка адреса, і у нас є сторінка у Facebook, де можна бачити новини музею та різні цікавинки нашої 400-річної історії.